З нами на зв'язку Артем Рубан, боєць батальйону «Свобода». Артеме, добрий день. Вітаю, студія. Дякую за запрошення. З Днем Прапора вас. А скажіть, будь ласка, одразу після попереднього гостя запитаю вас, може це буде ваше суб'єктивні якісь відчуття. Як змінюється сприйняття прапора синьо-жовтого українського в цивільному житті і на полі бою? Ну, прапор наш взагалі, він несе таке сакральне значення. Ось, тому для нас прапор, для Легіона Свободи завжди був такою найвищою цінністю. Ми завжди його цінували. Для нас це, я навіть не знаю, як сказати, але для нас це цінність найвища, державна така, за яку ми готові віддати і віддаємо життя своє власне. За прапор, за націю, за українську землю. На фронті, взагалі, в нас прапор завжди з собою. Ми його завжди носимо. Коли, наприклад, якісь, скажімо, відбуваються перемоги нас навіть невеличкі, ми завжди дістаємо прапор, намагаємося його десь повішати, закріпити, показати, що це наша земля, і ми її ніколи нікому не віддамо, навіть якщо це для цього доведеться загинути. Ось. Тому для Легіона Свободи прапор України – це все, скажімо так. Якщо так скромно і коротко, навіть якщо чесно, не знаєш, для мене це дуже цінне. Ви зараз, як я розумію, на Луганському напрямку, так? Донеччина. О, на Донеччині, тим паче. Так, тоді перше питання від редакторської групи. Чи є у вас новини про життя і творчість Дениса Чепошиліна? Бо йому в адміністрацію, кажуть, залетів недопалок, і нам же ж всім цікаво. Так, Чепошилін уже все, чи ще поки ні? З того, що я знаю, на жаль, не все. На жаль, не все. Цей терорист обов'язково загине скоро, як і вся його ця мерзота, яка терористична, яка тероризує нашу країну, наших людей і так далі. Питання часу просто, коли його достануть українські збройні сили. Ось, я думаю, це... Артеме. Спробуємо відновити зв'язок з Артемом Рубаном, бо це боєць батальйону «Свобода». Вони зараз знаходяться на Донецькому напрямку. На жаль, Артем каже, що Чипоширін Денис, терорист, керманич так званої Днери, чомусь не відійшов до прабатьків в цей чудовий день, хоча щось прилетіло в адмінбудівлю, де цей, так би мовити, чоловік перебував, але нічого, почекаємо. Всі, хто хотів дійти до Києва, нагадую, доходять до Києва, але тільки зі стічними водами. Доведено танками, розбитими російськими, які зараз перебувають на Майдані Незалежності. Сьогодні ми говоримо, друзі, з вами про кольори героїв, про синій і жовтий. І ви бачили ту добірку, наскільки популярними стали ці кольори не тільки у нас в Україні, бо для нас це одне значення, але і для світу вони тепер символізують зовсім інші речі. Про те, як маленький Давид бореться проти великого Голіафа, про те, наскільки можна протистояти довго ворогу, просто маючи незламний дух і підтримку усього світу. І от про те, як це сприймається на фронті, теж ми говорили з Артемом Рубаном, з бойцем батальйону «Свобода». Він каже, що це зовсім свята річ і зовсім інші відчуття, які має український прапор тоді, коли ти захищаєш його своїм життям, ціною свого життя і своєю кров'ю. Відновили ми зв'язок з Артемом Рубаном, бійцем батальйону «Свобода». Артеме, про Чепошиліна почули? Хотіла ще запитати, що... У мене тут дуже поганий зв'язок, мені тут зателефонували, срочно треба їхати. Ой, ми тоді не будемо вас відволікати, раз вже вам треба їхати. Фронт – така історія. Артем Рубан, боєць батальйону «Свобода» з Донецького напрямку, був з нами на зв'язку. Мусить